До нашої студії завітали Станіслав Мартиросов та Тарас Кремінь, учасники Миколаївського майдану. І знаю, що були і в Києві, бачили, в принципі, події, які відбувалися. Власне, чому миколаївці підтримали майдан, чому вони вийшли, що перемкнулося в голові миколаївців? І це були не лише мешканці міста, так, з'їхалися люди з області? Напевно, сьогодні в інтернеті можна почути різну інформацію, що Євромайдан у Миколаїві був, напевно, політичним заходом, хоча насправді це не так. Ми пам'ятаємо події 21 листопада 2014 року, коли в результаті оголошення тодішнім прем'єр-міністром намірів призупинити процес євроінтеграційних процесів України, це обурило українське суспільство, яке було настроєно на відповідний цивілізаційний і вибір, і вимір. Миколаїв ніяк не міг опинятися осторонь, тому вже починаючи з 22 листопада чимало миколаївців вийшли на мирну акцію протесту, яка відбувалася у центрі міста. І цей пам'ятний знак, де ми стояли, він залишається по сьогоднішній день, з тим, щоб підтримати ініціативу і участі України у Вільнюському саміті, з тим, щоб все-таки завершити логічний зачин. На превеликий жаль, те, що потім відбувалося по всіх містах України і в Миколаєві в цілому, якраз можна назвати те, що мирні акції підтримки євроінтеграційних процесів, зачищені правоохоронними органами, вони ще більше підняли до протестів людей, переважно, які мали і вищу освіту, які мали європейський досвід, які мали якийсь собі бізнес. Але всі розуміли, що з приходом до влади Януковича, з появою такої політичної сили, як партія регіонів, з тими цінностями, які можна назвати антицінностями, українське суспільство, українська економіка і Україна в цілому наближалися до статусу або придатку Росії, або федеральним округом в тому числі. І по суті, по сценарію, який тоді розпочався у 13-му році, з 21 листопада, можна так сказати, а насправді з приходом Януковича до влади, можна зрозуміти, що Україна втрачала свої позиції і на міжнародній арені. Тому Миколаїв рішуче вийшов, були й громадські організації, було немало студентів, інтелігенція. Аналогічні євромайдани почали з'являтися і в районних центрах, і в містах обласного підпорядкування. Це і Очаків, це і Снігурівка, і Новий Бух, і Баштанка, і Первомайськ, це Южноукраїнськ, у Врадіївці і так далі. І звісно, що ми, як тодішні активні учасники, як одні з ініціаторів і публічного звернення до громади Миколаївської області і люди, які взяли участь у формуванні штабу національного спротиву, разом із нашими різними колегами з різних областей, намагалися тримати руку на пульсі з тим, щоб підтримати оцю ініціативу. Те, що відбулося потім, розгін студентів, зачистка Києва, зачистка обласних центрів. Чи передбачали такі події, що так може бути? Чи ніхто не думав, що розраховували, але до кінця не могли собі уявити, як миколаївці у формі можуть піти проти миколаївців на мирній акції. А те, що було потім, ви вже знаєте. Пані Станіславе, чому ви, от саме ви пішли на Майдан? Чому ви взяли участь в Майдані? Ну, тому що я зрозумів, що якщо буде йти так, як воно йшло, що насправді відмова від євроінтеграції, яку обіцяв Янукович, відмова – це повернення в бік Росії. Як ви пам'ятаєте, тоді отримали перший транш кредиту 3 мільярди доларів від Росії, Україна отримала. Фактично це були гроші на утримання режиму Януковича, і я розумів, що наступних, скажімо, президентських чергових виборів, які мали б були бути у 2015 році, як таких виборів не було б. Україна перетворюється на колонію Росії, повертається до Росії. Володимир Путін заявив, що розпад Радянського Союзу була найбільша трагедія ХХ століття. Не дві світові війни, не Холокост, а розпад Радянського Союзу для нього трагедія. Це травма для росіян, вони хочуть її виправити. І Росія була, Україна була на шляху до Росії. Я не хотів до Росії. Крім того, ну, чесно кажучи, ну,
просто було важко дихати, буквально фізично, за часів режиму Януковича. І тому вже просто не можна було терпіти. І коли я побачив, особливо, як багато людей, абсолютно різних, до цього, які займалися різними справами, почали виходити на Майдан безкоштовно, добровільно. Ну, я завжди цікавився політикою, займався політикою, тому це був мій свідомий абсолютно вибір. Чи можна сказати, що Майдан змінив свідомість взагалі українців, змінив свідомість миколаївців, що люди, можливо, вже більше не будуть стільки терпіти, чекати, так, погоджуватись тими чи іншими законами, будуть йти виборювати свої права? Безсумнівно так, але я би, напевно, дотримався такої думки, що підсилив процес змін у свідомості українського суспільства. Я хочу підтримати Станіслава і пояснити свою причину, чому я вийшов на Євромайдан. У листопаді 2013 року у мене народилася дочка, 29 числа. І я, як зараз пам'ятаю, той момент, коли я виходив на вулицю від великого щастя, але від великого жаху, в яких умовах, не дай Бог, доведеться жити моїй дочці. Я хочу нагадати, що ті роки були дуже знаковими з точки зору формування інтелектуального, гуманітарного змісту українського вектору. Може, пам'ятаєте, податковий майдан, який зібрав у Миколаєві на менше 10 тисяч малих підприємців, які долучилися до всеукраїнської акції протесту. Як зараз пам'ятаю, мовний майдан. І в Миколаєві, коли оголосили регіональною мовою російську, і задля цього була проведена сесія Миколаївської обласної ради позачергова з підвезенням людей з різних регіонів там і так далі. Я пам'ятаю ту акцію, на якій виступав народний художник України Андрій Антонюк, коли нас обнесли парканом, стояли правоохоронці з собаками, з нас сміялися там і так далі. Я дуже добре пам'ятаю, які відбувалися стагнаційні процеси. І що стосується і виробництва, і переорієнтування виробництва на російський ринок, там і так далі. Я прекрасно пам'ятаю бум заробітчан, які виїжджали по різних усюдах в пошуках своєї відповідної роботи. Я пам'ятаю порожні бюджети, коли на момент втечі Януковича на казначейських рахунках в українській державі було 48 тисяч гривень. І добре усвідомлюю, що вибір громадян України і представників української діаспори у світі якраз був на те, щоб допомогти Україні вийти на свій цивілізаційний свідомий вибір. Тому Європейський Майдан, Євромайдан у Миколаєві, він змінив розвиток. Здавалося б, уже запрограмований історію, нашим мовчанням, терпінням там і так далі. І допоміг українському суспільству все-таки тверезо подивитися на своє майбутнє. Не все, звичайно, сталося так, як планувалося. На превеликий жаль, величезна кількість людей змінила свої погляди. Хтось через політику, хтось через те, що вирішив бути пристосуванцем, але Європейський Майдан у Миколаєві, він підняв величезну хвилю, яка допомогла нам уберегти місто Миколаїв і протягом лютого, березня, квітня 2014 року. Хочу нагадати, що були величезні акції протесту і з боку антимайдану, організованого партією регіонів, в тому числі і проведення так званих псевдореферендумів, виборів народного мира. І це, як хочу нагадати, це був такий своєрідний парад народних республік, який призвів фактично до захоплення Донецька, до захоплення Луганська, до анексії Криму, до спроби захоплення Харкова, Миколаєва, Одеси і Херсона. Як розумієте, як проєкт «Руська весна» і створення Новоросії. Звичайно. Тому Європейський Майдан у Миколаєві, він зберіг моноліт патріотичних національних настроїв, він допоміг півдню України утримати свої позиції і, зрозуміло, зупинив повалення органів місцевої влади і державного управління. Якраз на початку 2014 року це дуже важливо. Зараз також багато невдоволених. Чи не передбачаєте ви початок третього Майдану? Я, на жаль, я передбачаю, насправді, я передбачаю
якщо можна так сказати, початок Третього Майдану, я думаю, що він не буде таким, як перший, не буде таким, як другий. І в чому причина? Причина не в невдоволених. Причина в тому, що я буду називати речі своїми іменами. Якщо у нас 6 років тому була революція гідності, зараз ми живемо в час контрреволюції огидності. Тому що вся ця огида, проти якої тоді виступали люди, українські налаштовані, вона зараз на гребні хвилі. Повертаються ідеологи режиму Януковича, які відкрито і прямо говорять про покарання майданівців, про вони змінюють повністю на 180 градусів, намагаються змінити всю ситуацію на 180 градусів. Злочинці стають героями, герої – злочинцями, жертви – злочинцями, біле-чорне, чорне-білим. На жаль, це є. І, на жаль, чинна влада, представники чинної влади ніяк на це не реагують. Тому давайте казати відверто, Зеленський і представники нинішньої влади, вони як мінімум були байдужі до Майдану. Вони не були прихильниками антимайдану, частина з них була, але вони не були прихильниками Майдану. Ну, їм просто байдуже, це не їх історія, це не пройшло через них, їм байдуже. І тому Портновий і їжі з ними зараз відчувають себе дуже добре. І, на жаль, ми бачимо, як євроінтеграційний курс на словах є, а насправді Україна починає розвертатися до стану Януковича. Це і стане причиною якихось заворушень. Я дуже цього не хотів би, тому що в 13-му році не було стану війни з Росією. А зараз ми маємо стан війни з Росією. Це, до речі, знак якості Майдану, тому що це був справжній Майдан, це був справжній потяг до незалежності, і Росія нам цього не пробачила. Скористалася можливістю і влаштувала це, що вона влаштувала. Тому, на жаль, Україна вийшла на новий віток розвитку, на новий етап, який закінчиться тим, чим закінчиться. Але сподіваємось на краще. Дякую, що ви до нас завітали. Дякую за всю ту інформацію. Дякую за ті всі спогади, які ви нам подарували нашим глядачам. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні були Станіслав Мартиросов та Тарас Кремінь, учасники Миколаївського майдану.